Dalej zdecydowany z Semedon. Troszkę jako kurę. Diego Costa ma jest nowy za futurku. Ale wpływ Mutinio. Od BNC, a na korach oba nie zjera. Tym show, show wide brda. Old Trafford, to już odpiczunka na pierwszy od Paiwo. To підлаштувати себе Марсіал, пас на Обрайна, шоу, як правильно. Це Семе грає головою, але ніяк після цього подача аут. Збігає шоу, ну так, і шоу все одно. Ну ні, ще виявляється навіть, нема не знаєте, так дивніше присилкують своїх сторон. Його вперед, шоу буде боротьбу в полі. Подає Лоді. Напрямку Авоні. Зупиняє.